Всім привіт! Сьогодні знову на нашому каналі «Кіно читати круто». І у нас книжка, яка називається «Мандрівний будиночок». Юрій Вінничук. Ой, це про будиночок, який мандрував. Ось, що мандрував, а не мандрує. Ось він постійно ходив і ходив, тільки вночі. Ось він присідав, ось на своїх ножках, і спав. Ну, оставляв відкриті двері. Мог хто угодно зайти в той будиночок і поспати. Ось. І йому даже просив остатися на пару днів. А він сказав, ні, в мене дошка, щоб я ходив спеціально. Ось, а одного разу зірка впала із неба. Йому прям на дах, на голову. Ось впала. Ось, і він забрів біля страхового замку. І щоб ніхто оце не зайшов, написав. У будиночку приводи. А і потім там тусувалися. А це мішало. Потім він прийшов і злякалися люди. Чого тут ходить будинок? Ось. І знайшов, що дом Львіва 5 км. І він пішов до Львіва, потім його збиралися зруйнувати мудреці. Сказав, воно вже із такого матеріалу, що дуже легко не зруйнувати. Може просто вигнати дух оцих привидів. І вони забоялися, побачили, що там страхітливі привиди з табличкою. І потім він сумував, бо йому мішав. І потім бабуся прочитала ту табличку і позвала, і умовляла дідуся. І він згодився, вгоняла Люфіка, і він хотів, і так воно прогнали. Вони прям в нос, і в ухо, і в глаза їм пекло. Потім вони в підвал пішли. А що пекло? Ну, глаза. Дим? Да. І потім вони до підвала, і он до підвала. Потім вони в замок страхітливий. І потім вам я не скажу, що щоб ви взяли в бібліотеці таку саму книжку і прочитали. Який буде кінець? А всім пока-пока!